Подібні фешн-події для Полтави вже не новина. У розпал осіннього сезону у духовній столиці відбувся гучний модний захід «Полтава Fashion Days», де зібралися провідні експерти, фешн-журналісти та блогери, дизайнери і прихильники «Made in Ukraine». Організатори запевняють, що такі заходи допоможуть розвинути фешн-індустрію у східній частині України та привити любов до вітчизняного виробника. Для того, щоб популяризувати це все, для того, щоб ми носили українське, ми покупали речі від українських производителів, українських дизайнерів, торгових марок, тому що це ж так патріотично і дуже так круто носити те, що зроблено з любов'ю в твоїй країні. Ми дуже нервничаємо, тому що мені здається, що наш город до сих пор не розуміє, що ми робимо. Полтава Fashion Days – це какой-то сейчас ще загадочний проект, тому що, ну як це так, якісь покази, якісь світські люди, якісь ребята в непонятній одежді. Все це ново очень для нашого города. Но Полтава – духовна столиця України, і ми обязаны просто делать это. Ще один приємний сюрприз для гостей вечора – фешн-маркет, де можна було приміряти будь-яку річ відразу з подіуму. До Полтави завітали дизайнери із різних міст України, щоб продемонструвати полтавцям свої витвори мистецтва і довести, що мода в Україні існує. Дизайнерів багато, їх 15, вони зайняли у нас всю територію фешн-маркета. 15 українських брендів ще ніхто, крім нас, не привозив наш рідний город. Дуже радує, що публіка сьогодні зібралася, є багато людей в залі. Я дуже сподіваюся, що все добре пройде. Це головний момент буде Fashion Days. Перші два покази – це покази полтавських дизайнерів, яких ми, як проєкт і команда, допомагаємо розвиватися ми їм. І, собственно, перші два покази – це наші роднюлечки, це наші полтавчанки, які будуть робити свої дебютні покази. Цікаво створити одяг не тільки для себе, але і для дівчат, які можуть його носити. Хочу сказати, що полтавські дівчата, те, що помітила особисто я, вони надають велику перевагу аксесуарам, вони вміють їх гарно носити. Це реверанс в сторону полтавських дівчат. Ну, а взагалі дуже приємно бачити на вулицях Полтави яскраво одягнених дівчат, які вміють міксувати речі. А вони не бояться експериментувати, це дуже важливо. Все готується зараз до показу, моделі одягають свої образи, і через півгодинки вже можна буде побачити їх на подіумі.